Знає грань. У задумі сиджу я вночі, і думок сную чорною ткань. І коли ж той жар догорить, що ятриться у серці мені, і чи скоро то горе загасить, мої мізку думки огняні. Ох, печуть і бушують вони, гризай душу й морозить нуда, кров кипить, і нутро все в огні, коло жмур і неволя бліда. Я боротись за правду готов, рад за волю пролить свою кров, та собою самим у війні не простояти довго мені. Дякую. Письменник, літературний.